А в головному управлінні Нацполіції Закарпатської області відкрили ситуаційний центр. Ужгород став одним із 5 обласних центрів, в якому з'явився такий сервіс. Одна з його базових функцій – забезпечення правопорядку та оперативне реагування на вчинення злочинів. Зі слів поліцейських, попередня система реагування була неефективною і часто наряди приїжджали на місце події із запізненням. Зараз всі дзвінки за номером 102 прийматимуть оператори ситуаційного центру. Далі, коли оператор оперативно і вчасно прийняв повідомлення від громадянина, він негайно передає це повідомлення до диспетчерів. Диспетчера обирають вільний наряд або найближчий наряд до місця події і направляють цей наряд на місце, де необхідне реагування. Також забезпечення всіх нарядів GPS-ом, організація роботи вже рік назад патрульної поліції в містах Мукачево та Ужгороді, а також груп реагування патрульної поліції в усіх інших районах Закарпатської області, виведення їх на екрани моніторів і контроль за ними дозволило, по-перше, контролювати роботу нарядів, по-друге, оперативно і своєчасно направляти їх на місця подій. Працює у центрі і ситуаційна кімната, де підготовлені працівники відслідковують криміногенну ситуацію, використовуючи всі наявні бази даних головного управління Нацполіції та камери спостереження, розташовані в Ужгороді.